І останню противні новини з Харківщини дізнаюсь від Юрія Федоренка, командира батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового атамана Івана Сірка. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Скажіть, от наскільки я розумію, можна вже говорити про зниження інтенсивності наступу росіян у прикордоні Харківщини, так як нашим силам оборони вдалося їх заблокувати на півночі, зокрема Вовчанська, і зокрема і силами ваших підрозділів? Іде дуже активна, інтенсивна, жвава робота сил оборони. Ситуація окупована, але якщо казати про повну стабілізацію, в процесі. Водночас тим ми чітко розуміємо, усвідомлюємо, що це перший крок, який зробив окупант в Харківській області. І відповідно також усвідомлюємо, що так чи інакше противник має сили, засоби, ресурси для того, щоб продовжувати активні ударно-штурмові дії. Як на тих відтинках, де вже перейшов лінію державного кордону і мав частковий успіх, так і, можливо, на інших лініях державного кордону. Саме тому сили оборони роблять максимум для того, щоб своєчасно виявити і спрацювати ворога, зокрема, і на випередження. Принагідно дякую всім і кожному, хто продовжує підтримувати Сили оборони. Друзі, за рахунок вашої підтримки і допомоги, підрозділи, подібно наших ударних безпілотників, мають в кількості засоби для ефективної системної роботи по знищенню ворога. Завдання наших підрозділів основне – це підтримати штурмові піхотні підрозділи і знищити ворога дистанційно, що успішно і вдало робимо. Про яку чисельність, можливо, можете поділитися, йдеться втрат ворога? Штурмові групи противника в переважній своїй більшості, які заходили, понесли дуже-дуже суттєві втрати. Десь 50%, десь 60%, десь 30%. По-різному, в залежності від напрямку, від конкретного відтинка. Але те, що те угрупування, яке перетнуло лінію державного кордону Сили оборони, позбавило штурмових спроможностей, це точно. Це свідчить про те, що результат загального враження ворога більш ніж потужний. Готуємося до нових хвиль. А можете підтвердити інформацію про те, що ваш підрозділ не лише знищив, а й вдалося взяти в полон спецпризначенців, які атакували якраз у прикордонні? Мова йде про славетну 92-ю штурмову бригаду і сили спеціальної операції. Це спільна була робота, відповідно, наш розвідувальний батальйон плюс сили спеціальної операції виконували завдання безпосередньо. Як штурмовики, ми прикрили їх з повітря за рахунок ударних засобів, зокрема ударних FPV-дронів. Ви це могли спостерігати на відео. Як наслідок, ми зачистили необхідний простір, забрали будівлю, ліквідували окупантів, а також взяли в полон декілька чоловік. І це дуже важливо, тому що їм відразу була надана допомога необхідна. Зараз їх підлікують і поміняють на наших хлопців, які перебувають в полоні на території Російської Федерації. Полонених також потрібно брати. Україна завжди наголошую, дотримується правил ведення війни і міжнародних конвенцій, зокрема, і утримання військовополонених. Пане Юрію, а ті росіяни, захід яких у Міноборони вже підтвердили з півночі Вовчанська, про яку кількість йдеться, це як до аеророзвідника питання, і чи вдалося їм там закріпитися? Ідуть зараз активні жваві бої. На деяких рубежах противнику вдалося закріпитися, вони проводять зараз роботи щодо облаштування позицій з подальшим закріпленням і переходу відповідно при накопиченні сили засобів в ударно-штурмові дії. З деяких позицій противника вдалося вибити, відтіснити. Іде активна, достатньо жвава бойова робота в поточний момент. І не вщухають гармати ні вдень, ні вночі. Це цілодобовий процес. От саме про озброєння. З відео, яке опублікували в мережі інтернет, видно, наскільки вже зруйнований Вовчанськ, як його обстрілювали росіяни. Але зважуючи на те, що вони зайшли частково, чи застосовують росіяни авіацію? Достатньо активно противник застосовує всі наявні вогневі засоби, зокрема і авіацію. Маю вам зауважити, чому противник так робить. Це почалося найбільш інтенсивно з Авдіївки. На той період часу співпало так, що Сили оборони мали найменшу кількість боєприпасів у зв'язку з зволіканням наших міжнародних партнерів надання військової допомоги як до артилерійських систем, систем реактивного вогню, так і до протиповітряних засобів. Противник провів модернізацію керованих авіабомб, які стали летіти більш влучно. Цього ресурсу противника достатньо. Відповідно, за рахунок своєї авіації противник вибрав тактику знищувати все перед собою, потім затягувати туди штурмові свої підрозділи. Відповідно, противник таку тактику застосував на Авдіївці, активно по сьогоднішній день продовжує застосовувати в районі Покровська, Часового Яру. І відповідно, на Харківщині відбулося точно те ж саме. Але
Кількість протиповітряних засобів в силах оборони зростає, як і кількість боєприпасів. Військова допомога починає надходити. Найбільша концентрація її буде через 1,5-2 місяці. От саме той період часу буде переломним для сил оборони. Ми зможемо забрати тактичну ініціативу на більшості бітинків фронту. Тому противник, це розуміючи, використовує вікно можливостей і весь наявний ударно-штурмовий потенціал для того, щоб максимально руйнувати Україну і максимально намагатися отримати тактичні успіхи на полі бою. Але легкої прогулянки в них тут точно не буде. Я чому спитала? Тому що якщо так близько вже вуличні бої, то вони ж ризикують своїх нищити кабами. Ну, місто достатньо велике. От в інституті вивчення війни, якщо говоримо про саме місто, аналітики з огляду на зруйновані самими ж росіянами кілька мостів у Вовчанську дійшли висновки, що головна ціль – це створення буферної зони і от що вони не планують просуватися на південний берег річки. Тільки час покаже, можна прогнозувати по-різному, ми маємо вживати заходів для того, щоб противник, незважаючи на свої плани, не мав таких можливостей. Це стосується і укріплення ліній інженерно-фортифікаційних споруд, і взагалом оборони. До цього сили оборони активно готуються і враховують всі можливі сценарії розвитку подій. Якщо на ситуацію дивитися більш комплексно, треба усвідомити, що противник має на поточний момент сили, можливості і спроможності штурмувати. Йому не вдалося отримати тих тактичних успіхів на Донецькій, Луганській області, які він став перед собою. Для того, щоб розтягнути сили засобів, противнику треба було відкрити ще один фронт. Але сили оборони до цього готувалися. Противника зустріли, за моїм переконанням, максимально гідно. Водночас тим, незважаючи на прогнози аналітиків, Донецька, Луганська область продовжує триматися. І противнику так і не вдалося дійти до рубежів населеного пункту Часів-Яр, саме зайти в нього. Тобто іде активна жвава робота, і через півтора місяця противник також усвідомлює, що його можливості будуть вичерпані в зв'язку з тим, що в нас з'явиться чим його бити дистанційно, максимально міцно і потужно. Знову ж таки, спираючись на дані розвідки, якими ви володієте, чи є відомості про збільшення ударного угруповання російських військ саме на цьому відтинку кордону або поблизу, можливо, на відтинку Сумщини? Що стосується Сумщини, в цілому відтинка напрямку Вовчанське і інших, так чи інакше, логістичне плече противника для підвезення свого резерву, воно достатньо коротке. Тому де вийде противник наступного разу, про це добре знає наша розвідка, які можливі сценарії згідно ландшафту, можливості проходження. І на небезпечних напрямках для наступальних дій противника, потенційних, через лінію державного кордону, вживаються заходи для того, щоб противника зустріти максимально потужно. Пане Юрію, я вам дякую, перш за все, за захист і вашим побратимам, і за те, що змогли знайти час для нас. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка.